Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, що чекає пенсіонерів у червні, про новий вид допомоги від держави для переселенців – субсидію на житло, про вікові доплати, про допомогу від ООН та одноразову допомогу до Дня Незалежності України. Отже, у червні працюючі пенсіонери нарешті отримають перерахунок пенсії за квітень та травень. Це буде надбавка за новий стаж. Її розмір визначався для кожного пенсіонера індивідуально, бо у кожного різний страховий стаж і заробітна плата різна, з яких обчислюється пенсія. Пенсії автоматично перерахують пенсіонерам, які продовжили працювати та на 1 березня 2024 року набули 24 місяці страхового стажу, тобто 2 роки. Також перерахунок отримують ті пенсіонери, які відпрацювали менше, ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії уже пройшло 2 роки. Пенсіонери, які досягнуть певного віку у червні, отримають вікові доплати. Однак за умови, що їхня пенсія не перевищує 10 340 гривень 35 копійок. Така доплата додається до пенсії автоматично у місяці, коли пенсіонер досягає визначеного віку. Зараз надбавка за віком така. Нагадаю, пенсіонери від 70 до 74 років включно отримують доплату 300 гривень, від 75 до 79 років включно 456 гривень і від 80 років 570 гривень. Але варто знати, що названі доплати додаються до попередньої вікової доплати. Скажімо, 70 років ви отримували 300 гривень, а коли досягнули віку у 75 років, то вам належить доплата уже у 456 гривень. Але не розраховуйте на те, що вам дадуть надбавку аж 456 гривень. Ні, до надбавки у 300 гривень вам додадуть 156 гривень, і таким чином надбавка становитиме 456 гривень. Те саме і після досягнення 80 років. Щоб отримати надбавку у 570 гривень, вам додадуть 114 гривень. Могла б держава й не скупитися на довгожителів пенсіонерів. Це золотий фонд України. З 1 червня запроваджується новий вид допомоги від держави для переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Це субсидія на оренду житла. Розмір субсидії буде залежати від кількості членів сім'ї, яка орендує житло, та доходів такого домогосподарства. Чим нижчі доходи, тим вищий відсоток вартості оренди покриває субсидія. У формулу розрахунку субсидії закладуть 13,5 квадратних метрів житлової площі на кожного члена домогосподарства, а також загальну площу для всіх. Розмір субсидії буде враховувати і різницю у вартості житла. Ціни на оренду у Києві, Миколаєві, Закарпатті чи у невеликому населеному пункті, звичайно, суттєво відрізняються. Скажімо, зараз у Чернігівській, Сумській, Харківській та Херсонській областях ціни на оренду є найнижчими – від 2800 гривень до 4400 гривень за однокімнатну квартиру. І це зрозуміло, це райони бойових дій. У Києві оренда житла на 22% вища порівняно з середньою по Україні. А скажімо, у Миколаєві нижча на 30-35%.
На Закарпатті ціни на оренду житла аж у 2,5 рази вищі за середні. Це відносно найбільш безпечний регіон для проживання переселенців, тому і ціни тут високі. Формула субсидії на оренду житла така, щоб переселенці платили за оренду не більше 20-30% сімейного доходу, а решту фінансуватиме держава. У червні пенсіонери ще зможуть отримати додаткову грошову допомогу від ООН. Цю програму у квітні 2024 року продовжили ще на 3 місяці, і червень є останнім запланованим місяцем для виплати допомоги. Право на отримання грошової допомоги від ООН мають пенсіонери, які отримують пенсію меншу за 3250 гривень, проживають на територіях активних або можливих бойових дій, і які з 1 березня 2023 року не отримували ніяких коштів від міжнародних організацій, а також допомогу на проживання як внутрішньо переміщені особи. Це стосується пенсіонерів 9 областей – у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Вони отримають різницю між 3250 гривнями та сумою пенсії, яку вони отримують зараз. Як визначається ця різниця? Від суми у 3250 гривень віднімаємо суму пенсії і отримуємо розмір виплати від ООН. Наприклад, якщо пенсіонер має пенсію 2725 гривень, то відповідно розмір його доплати становитиме 525 гривень. Пенсійний фонд сам визначає таких пенсіонерів за своєю базою даних, тому за допомогою не потрібно звертатися до Пенсійного фонду чи ООН. Виплата нараховується автоматично і надходить на банківську картку або через Укрпошту. У червні окремі категорії українців почнуть отримувати одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності України. Це особи з інвалідністю внаслідок війни, в'язні концентраційних таборів, інших місць примусового тримання. Їм призначено виплати першій групі 3100 гривень, другій групі 2900 гривень і третій групі 2700 гривень. Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності призначено виплату у розмірі 1000 гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, отримають 3100 гривень. Виплата у розмірі 650 гривень передбачена для членів сімей загиблих чи померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Перелік досить великий, тому неможливо назвати всі категорії, які отримають допомогу до Дня Незалежності України. Я назвав основні. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!